Що ж він встиг зробити за останні 5 років? Свою президентську каденцію Петро Порошенко починав зі слоганом «Жити по-новому». За цей час ми отримали безвіз, децентралізацію та стабілізацію економіки. Скільки він обіцяв і скільки, зрештою, виконав? 5-річку Порошенка аналізувала Олена Лунькова. Історичні кадри, інавгурація Порошенка. Хвилююча мить, бачите, зброя пала із рук. І це надзвичайно, мені здається, такий приємний момент. Ми мали би позбутися зброї. Ми мирні люди. Саме з таким посилом Порошенко йде на свій перший термін. Він – президент миру. З чим я, як президент, приїду к вам в найближче час? З миром. З гарантією свободного використання в вашому регіоні російського язика. С твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных. С уважительным отношением к специфике регионов, к праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций. До армии, віри, мови залишалося 5 років. Слоган тодішньої кампанії «Жити по-новому». Формула нового життя 5D. Деолігархізацію, дерегуляцію, детінізацію і децентралізацію. Розпочати демонополізацію. Чи вдалося по-новому? Кожен має свою суб'єктивну відповідь. А ось журналісти проєкту «Слово і діло» математично точно порахували, як президент виконував обіцяне. Ось такий вигляд має діаграма. За 5 років виконана майже половина. Поки не реалізовані або в процесі 12,9% і майже 40% не втілені. Цікаво, якщо проаналізувати невиконану половину, то здебільшого вона стосується обіцяного перед першим строком і так чи інакше пов'язана з антикорупційною діяльністю. Усе, що здійснене, відповідає риториці другої кампанії. В політтехнологіях существует 5 основних типажей. Это те типажи, на которые делятся вот все политики мужчины. Это самый сильный, самый умный, самый честный, борец и чудотворец. Любопытно, что у всех наших соседей по советской коммуналке чаще всего побеждает самый сильный. А в Украине всегда побеждает чудотворец. Петр Порошенко в 2014 году победил ровно по той же причине, по которой сегодня в соцопросах лидирует Владимир Зеленский. Потому что он воспринимался как торговец чудесами. Двічі пообіцяти диво неможливо. Саме тому нині Петро Олексійович зосередився на тому, що справді вдалося. Наші головні здобутки – армія, угода про асоціацію з Євросоюзом, безвіз і міжнародна коаліція на підтримку України. За Конституцією президент відповідає лише за армію і зовнішню політику. І тут навіть критики не критикують. Якщо говорити про зовнішню політику, я думаю, що з цієї точки зору Петро Порошенко був найкращим президентом, тому що його авторитет на міжнародній арені був довготривалим і стійким протягом всього терміну його повноважень. Порошенку так чи інакше вдалося все ж таки відбудувати і свій імідж країни на міжнародній арені. І тут треба дати йому належне, що він дійсно як дипломат спрацював на 150%. Да? Військо, якому ми всі складалися буквально на все ще 14-го, нині озброєне, перевдягнене і матеріально, і морально. Слава Україні! Чому символічні для країни зміни вдалися, а економічного дива не сталося? Тут є кілька причин. Ефективність перемін определяється рівнем протидії. И символические перемены были невозможны в 2013 году. Представить себе принятие закона о декоммунизации или даже разработку закона о языке в том виде, в котором он сегодня существует в парламенте, было просто невозможно, потому что у этого процесса существовало вполне конкретное антилобби. Точно так же, как мы бы не могли представить себе большие инвестиции в армию. А вот лобби и противодействие в экономике, оно в 2014 году нікуди не щезло. Хоча сам Порошенко на початку ставив саме на це. Недарма найвідоміші його вислови пов'язані саме з корупцією. Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші? Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубають. Почніть з того, що посадить 3 своїх друзів. Ви точно знаєте, за що? Вони знають, за що. І народ вам повірить. Та в цій царині не змінився сам Порошенко, певен очільник Transparency International. Бізнесмен ніколи не довіряє тому, кому не платить.
Бізнесмен ніколи не довіряє тому, з ким він не з'їв там в процесі там пуд солі. І це призвело до кадрових помилок, які хоч і в останні тижні, але визнав сам Порошенко. Можна голосно заявити там, завтра мої друзі не будуть красти. І в той же час, типу, не помічати, що вони насправді там і в енергетичній сфері щось собі там трохи капашать, і там і в обороні. Не можна напівреформуватися, не можна напівлікуватися. Корупція – це хвороба. Порошенку вдалося дати країні дієві пігулки, та хірургічного втручання він не допустив. Він запустив дуже багато реформ, децентралізація, яка теж має антикорупційні компоненти, реформа публічних закупівель, антикорупційна реформа, початок реформи правоохоронної системи. Але далі, бачачи, що влада починає поширюватися, почав вживати запобіжники. Та попри це слід зазначити, у поважному світовому рейтингу сприйняття корупції за 5 років Україна піднялася аж на 20 сходинок. Ось 14-го ми посідали 142-е місце, нині 120-те. От така от інь і янь Порошенка, та, тобто і бажання залишитися в історії. І в той же час оце намагання те, щоб давайте будемо реформуватися, але рівно настільки, щоб інтереси найближчого оточення зачіпались мінімально. Всі досягнення, які є, от такими моментами нівелюються. Тому що люди здатні концентруватися більше на негативах. І тут епоха Порошенка запам'ятається двома крайнощами – зрада і перемога. Адепти зради – це абсолютні оптимісти. Це люди, які неістово вірять в країну і людей, настолько, что верят, что полностью переписать правила игры в стране можно было ну, вот, за несколько месяцев или за несколько лет. Точно так же, как сторонники премоги, это жуткие пессимисты, которые каждый день в течение всех этих 5 лет ждали наихудшего сценария. И каждое утро поэтому они встречали как онкобольной после химиотерапии с широко открытыми глазами, радуясь каждой мелочи и находя какие-то поводы для оптимизма ну, вот, в любой детали. Поэтому, наверное, итоги этих 5 лет, они целиком и полностью зависят от того, какие у вас были ожидания в 2014 году. Інтернет-спільнота поділиться на порохоботів і недорогеньких. Порошенко зустрічатиметься з прихильними до нього блогерами і украй рідко збиратиме прес-конференції для журналістів. І це ще одна помилка комунікаційна. Це його і з'їло, тому що за 5 років він отримав великого ворога в обличчі і медіа, і громадянського суспільства. В останні дні свого президентства він якраз намагався достукатись до тих, кого він зрадив. Тобто, подивіться, всі його кроки були про те, щоб поговорити з громадянським суспільством, яке він знищував. Поговорити з журналістами, яких він знищував. Поговорити з розумними людьми, яких він називав там, рукою Кремля або зрадниками. Фактично намагаючись повернути цих людей. Та хоч який вибір нині зробить Україна? Зараз головне – повернути єдність у суспільство. І 5 років, що минули, сприймайте не як згаяний час. Адже здійснено справді багато. Просто це лише початок великого забігу. Адже справжні зміни – це не спринт, а марафон на витривалість. Олена Лунькова, Дмитро Кобзар, Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.